Здравствуйте, дорогие друзья! В эфире программа «Молитва, передвигающая горы». Вы попали туда, где люди делятся своими молитвенными опытами и рассказывают о том, как Бог проявляет себя в их жизни. Очень надеемся, что эта программа будет благословением для вас и ваших друзей. Поэтому подписывайтесь на наш YouTube-канал, пишите ваши молитвенные просьбы в строке комментариев, и таким образом многие люди смогут найти для себя решение их проблем. Сейчас я приглашаю вас обратиться к нашему Небесному Отцу в молитве в начале нашей программы. Господь и Бог наш, мы от всего сердца благодарны Тебе за Твою любовь и милость. Благодарны за то, что Ты сохранил нас до этого момента. И у нас есть возможность и дальше слушать и рассказывать опыты, которые показывают Твое участие в нашей жизни. Спасибо Тебе за Твою любовь и милость. Мы просим Твоего благословения для всех наших зрителей. Все, кто, Господи, сегодня обращается к Тебе с какими-то просьбами, будь близок к ним, чтобы они видели руку Твою, которая ведет их по жизни, прикасается ко всем проблемам и готова их решить. Храни нас Твоей рукой. Тебе да будет за все честь, слава и благодарение. Аминь. Перед тем, как я представлю гостя нашей сегодняшней встречи, вновь хочу напомнить, что ваши молитвенные просьбы вы можете не только писать в строке комментариев, но и присылать их смс-сообщением на номер 916-827-8540. Все эти просьбы вы можете увидеть в начале и конце нашей программы. Мы молимся о них не только во время эфира, но и на наших молитвенных группах. Также нам было бы очень приятно видеть вас в нашей студии и услышать о том, как Бог ответил на вашу личную молитву. Для подачи заявки на участие в программе звоните или пишите на номер 916-254-8182. Ну а сейчас я хочу представить вам гостью нашей студии. И эту молодую девушку зовут София Резак. Здравствуй, София. Добрый вечер. Как всегда, очень рад приветствовать гостей в нашей программе, но особенным образом рад приветствовать молодых людей, так как меня это очень сильно вдохновляет. Если поколение, которое идет за нами, оно тоже понимает, насколько молитва важна в их жизни. Но сначала несколько слов о тебе. Откуда ты? Как давно здесь? Пару слов. Я народилася в місті Львові, в Україні, і вже більшу половину життя я вже прожила тут. Ми приїхали сюди з сім'єю в 2011 році. Mm-hmm. Ну, слушай, смотря на те, що ти так довго вже тут живеш, і ти сохранила язик, це молодець. Так собі. Слава Богу, слава Богу. Хорошо, молитвенна життя. Я завжди спрашиваю молодих людей, почему молитва? Ведь, наверное, есть сегодня очень много разных других сфер, в которых молодые люди должны бы себя как-то реализовывать, я не знаю, там, петь, еще что-то делать, какие-то социальные проекты совершать. А вот именно быть человеком молитвы или молитвенником, это как бы, я говорил уже это на одной из программ, это, наверное, удел поколения чуть постарше. Ну, це всі решта справи теж робляться, але коли ставити Бога на перше місце і Його запрошувати в своє життя, і все, що я роблю, то воно стає набагато важливішим і приносить більше смислу в життя. Скажи мені, а молитва, у тебе є якісь там, я не знаю, образцы или заученные фрази, які ти використовуєш в різних ситуаціях, или це завжди по-разному? Я замітила, що більше зранку ввечері в мене більш такі одинакові молитви, більш-менш, але коли я їду в машині або в якийсь момент я просто говорю щось Богу, то просто якісь думки йому висловлюю. Мені це набагато легше дається, ніж прям встати і дуже довго молитися. Тобто для тебе, по большому счету, вот этот момент, когда надо склониться на колени и вот каким-то вот таким образом проявлять себя именно в молитве, это не столь важно. То есть чаще всего это вот произвольная форма при каких-то обстоятельствах. Ні, воно важливо, але мені якось важче дається це перед сном помолитися, зранку більше попросити благословення на день, подякувати, розказати, що в дні було, що завжди знайти деякі речі, за які подякувати кожен день. І це більш, як це, в загальному. Але серед дня мені більше подобається, десь їду, щось згадала, помолитися. Просто як розговор. Да. Скажи мені, а тобі ніколи не казалось, що от ти лежиш на постелі,
говоришь с Богом, а весь этот разговор, он куда-то там в потолок упирается и дальше никуда не двигается. Деколи, може, було таке, але завжди було розуміння, що Бог все рівно чує. Слава Богу, слава Богу. Я так понимаю, ти виросла вже в віруючій сім'ї. І молитва – це от прям з дитинства у тебе було, да? Да. Но был ли какой-то момент, это всегда интересно, поэтому постоянно этот вопрос задаем. Был ли какой-то такой момент, когда вот молитва перестала быть заученным стихотворением, а вот стала чем-то большим? Я думаю, коли я стала більш самостійна і вже більше молилася одна, не разом з сім'єю тільки і все, а коли я почала, сама, нас мама завжди вчила кожен день встати, прочитати щось з Біблії і помолитися. Mm-hmm. І коли це стало, спочатку ми дуже не хотіли, вона нас ніби заставляла, але вона нас навчила приходити завжди до Бога. І тоді, коли я вже стала більш самостійна в своєму вивченні Біблії і молитві, тоді я вже почала більше ніби молитися про якісь свої потреби, uh-huh. не більш як заучена, uh-huh. а молитися про те. Особи, лічний молитв. Uh-huh. Я так поняла, що мама зіграла більшу роль от в этом становленні молитвенної житті твоєї? Напевно. Ну, ми завжди всі разом молилися, але мама більше, напевно... Слідила за этим? Да. Ну, як мама, яка займається воспитанням дітей. Да. Я понял. Хорошо, ну, а з яким молитвенним опытом ти прийшла сьогодні в нашу студію? Це сталося 3 роки назад, в 21-му році. І моя подружка справляла своє день народження. І вона покликала мене, мою сестру і свою сестру поїхати кататись на конях. І ми туди приїхали, підписали всі форми, і так як мені і моїй сестрі було більше 18, нам сказали, що нам шолом не обов'язково вдягати на коней. Ага. Але ми якось подумали і вирішили, що все-таки ми його вдягнемо. І поки ми готувалися сідати на коней, ми дивилися, шукали шолом, але не було нашого розміру. І вже нас покликали сідати на коней, і ми сказали, ладно, поїдемо без шоломів. Це не перший раз. Ми з нею їздили в табір літній, і там цілий тиждень каталися ага, на конях. Я якраз хотів уточнити, у тебе був опит катання да, на лошадях? Так, да, в мене з моєю сестрою був, і ми їздили в табір такий... Молодіжний, так? Так, да, підлітковий, і там цілий тиждень каталися на конях, нас там вчили. І ми подумали, окей, раз нема наших розмірів, вже так поїдемо. І ми сіли на коней, і мені сказали, що мій кінь трохи вредний, що йому треба буде голову піднімати, бо він любить зупинитися, поїсти. І так і було. Я цілу дорогу йому піднімала голову. І в якийсь момент до нашої групи, бо всі були трошки менші, він до нас підійшов, і лідер підійшов і каже, якщо хочете, можемо таким легким бігом, я вас навчу. І ми кажемо, ну так, да, хочемо. Він нам показав, так, що робити. Ми кажемо, що хочемо, і він нам показав, що робити. І перший раз він відвів менших вперед, зупинив їх, і ми пробіжалися, все окей. Другий раз все окей, і третій раз я не знаю, чи це із-за того, що я йому голову підняла, поки він їв, чи я його сильно штовхнула, але мій кінь, він просто побіжав в якусь сторону, в якесь поле, просто набагато швидше, ніж ми пробували. І я вже на ньому підскакую, і в мене нога з сідла вискакує, і я падаю на землю. Ти перелетіла через голову коня, або ти на бок упала? На бок. Угу. Ось такою я сиділа і в бік. І якось в процесі падіння я підставила під голову руку, і я така скручена лежала, бо я ще чувствувала, що він зараз біля мене біжить, щоб він на мене не пробіжався. І до мене підбіжав цей лідер, і він питається, все окей, ти можеш рухатися, а я лежу, і я така думаю, все, 100% я щось поламала. Я нічого не бачу, от таке все чорно-біле. Тобто у тебе потемніло в глазах? Так. Да. Таке, я відкрила очі, все чорно-біле, тільки люди такі, якась біла форма, угу, і
протягаю руку перед собою, і я її не бачу. Oh. І він мене підняв, посадив мене в машину, і по дорозі назад на базу він каже, в тебе, напевно, струс мозку, бо ти ще без шльома. І, поки ми їдемо, у мене чуть-чуть в очах провидняється вже. І ми приїхали на базу, там мені допомогли вийти з машини, але я вже сама могла ходити, mm-hmm. просто все боліло. Mm-hmm. І вони мене трохи... подивилися, кажуть, ніби все нормально, в тебе може бути струс мозку або внутрішнє кровотеча. Тому, угу. да. Тому поїдь в лікарню, щоб тебе провірили. Угу. То ми дочекалися всіх решта. Я вже все добре бачила. Угу. Мене зір угу. вернувся. А були хтось із родителів місці з вами там на базі, чи ви самі поїхали? Ми самі поїхали. Угу. І мене подружка завезла назад додому, там мене вже чекав тато, він зразу сів в машину, ми поїхали в лікарню. Мені зробили рентген, зробили МРТ, зробили повне обслідування. Да, обслідування. І десь ми приїхали 5-6 година, і десь в 12-й ночі вони сказали, що в мене малий проріз на печінці, але він настільки малий, що не треба робити операцію. Uh-huh, uh-huh. Тому вони сказали, ми просто лишимо тебе на декілька днів, щоб провірити, чи нема внутрішньої кровотечі. І тато вже поїхав додому, мене лишили, я заснула і тільки проснулася, коли в мою палату привезли сусідку. Uh-huh. І я знов зразу заснула. І я так на наступний день приїхала моя мама і приїхала мама до сусідки. Uh-huh. І ми щось говорили, там була їхня розмова, і ми так окремо, не звертала один на одного увагу, поки не поїхала моя мама і не поїхала її мама. Uh-huh. І тоді я вже лежу, і я, звичайно, була дуже вдячна, що зі мною нічого поганого не сталося, що я нічого не зламала, що операцію не треба було робити. Але я так лежу і, я не знаю, може трохи нагло питаю Бога, що за прикол? Нащо мене взагалі з коня кидати? Якщо, Все хорошо, да, нічого не зламалось. Нащо це все? Слушай, той день починався, як обычно. Ти встала, помолилась, попросила Божого благословення. Да. А перед тим, як сісти на коня, ти теж молилась? Я не пам'ятаю, чесно. Може ми щось разом, чи може в думках щось сказала, але я не пам'ятаю так, що... Угу. Конкретно я молилася. Ну хорошо, і от ця молитва вже в палаті, да? Да. В госпіталі. Да, я вже лежу, і я ще тоді суботню школу молодіжну монтувала. І я сиджу за комп'ютером і про це думаю, нащо я взагалі тут. І я чую, що ця дівчина, що біля мене лежить, вона плаче. Uh-huh. І я якось так лежу, я думаю, що робити, якось незручно. І я закрила комп'ютер, я встала, зайшла за цю фіранку, я кажу, я надіюсь, в тебе все окей, якщо хочеш поговорити, можемо uh-huh. поговорити. І я назад лягла, я думаю, вона зараз і так не захоче, вона трохи заспокоїлась і відкрила фіранку, каже, давай познайомимось. Uh-huh. Скільки їй було літ? Їй було так само, як мені. А, ровесниця да. твоя. І якраз медсестри дуже були раді, що нас разом поселили, вони кажуть, завжди старших людей з молодими селять, а тут... Перший раз бачимо, що двоє 20 років разом поселили, uh-huh, то uh-huh. вони бачили, як ми общалися, і вони дуже були раді. Uh-huh. І ми якось познайомилися, вона спиталася, як я сюди попала, я їй розказала, і вона розказала, що вона вже довго лежить в цій лікарні, а їй нічого не можуть зробити, бо тут чи операцію їй робили, чи якесь лікування назначили, в цій лікарні не роблять. Uh-huh. І вона чекає, щоб її перевели в якусь іншу лікарню. Uh-huh. де її зможуть вилікувати. І ми разом говорили, розказували всякі історії, в неї була книжка з розмальовками, ми малювали, грали всякі ігри, по лікарні гуляли, в общем, дуже добре подружилися. Да. Uh-huh. І в той час мама купила Біблію, вона була дуже гарна обкладинка, всередині були... Можна було записувати нотатки, якісь uh-huh. думки uh-huh. Про прочитані молитви. І я, мама хотіла комусь подарувати, а я попросила маму, мені щось така думка прийшла. Я знала, що ця дівчина теж ходить в церкву, і я думала, хочу їй подарунок зробити. Uh-huh. То мама привезла цю Біблію, я їй подарувала, їй дуже сподобалося. І на наступний день мене виписують. А мені вже так незручно, що я тут 2 дні, і мене зразу виписують. У тебе все хорошо, я тебе виписую. А вона вже тут так довго лежить, і їй нічого. І я вже
І я вже, мене вже майже виписують, я вже майже на виході, і вона до мене підходить, дає одну розмальовку, яку вона намалювала, і взаді вона написала мені ніби повідомлення. І там написано, що дякую дуже за Біблію, вона мені дуже сподобалася, і вона написала, що я вже 2 тижні лежу в цій лікарні, і мене нічого не лікують, ну, типу, я просто лежу сама, і на цей момент... Розочарування вже якесь було, да. І вона каже, що мені вже було дуже самотньо, і коли ти прийшла, ти мене підбадьорила, і мені було дуже приємно, ну, з тобою провести час. Тобто ти тоді поняла, в чому смисл, да. Чому ти упала з лошаді, як казалось, в госпіталі? Да, я тоді поняла, що ще коли ми тільки сідали на коней, то Бог вже знав, що я маю туди попасти. І, а гарчення не було вже потім? Ні, не було. Слава Богу. І я тоді ще за неї почала молитися, щоб її пошвидше вилікували, щоб її перевели. І, в принципі, довго мені не треба було молитися, бо на наступний день вона мені написала, що їй знайшли місце в іншій лікарні в Сан-Франциско, і вже на наступний день її будуть перевозити туди на лікування. Слава Богу, слава Богу. Интересно, такой, с одной стороны, он очень простой опыт, но с другой стороны, он удивительно открывает, вот как Бог ведет по жизни. Скажи мне, а вот эта вся ситуация, она в принципе, в общем, повлияла как-то на твою жизнь, на то, как ты смотришь на разные обстоятельства, которые происходят в жизни? Как-то она отразилась потом и в дальнейшем? Да, я завжди колышусь. Навіть не дуже, не те, що щось погане сталося, а взагалі щось стається, і я завжди починаю думати, а як це Бог може використати, що Бог хоче, щоб я з цього поняла, може я комусь маю про нього розказати. Тобто фраза «Боже, що за прикол», вона вже реже з'являється на твоїх устах, так? Чуть-чуть, да. Вже більше розуміння є. Слава Богу, слава Богу. Я очень рад, что ты имеешь такой опыт в своем арсенале, который показывает или говорит о том, как Бог использует и тебя, в свою очередь, для того, чтобы вот работать с другими людьми. Чудесный опыт, слава Богу. Священное Писание говорит, мы знаем, что Бог все обращает во благо для тех, кто любит Его и кого Он призвал по своему замыслу. Послание Римлянам, 8 глава, 28 стих. Я знаю людей, которые для того, чтобы уберечь себя от несчастных случаев, избегают всякого рода занятий или отдыха, связанного с каким-либо риском. Но знаком также и с теми, кто, как я думаю, ходят прямо по краю лезвия, излишне рискуя. Конечно, береженого Бог бережет, но не думаю, что мы сможем предвидеть все обстоятельства, где наша жизнь может подвергнуться опасности. Христос никогда не говорил о том, что его последователи будут лишены всякого рода проблем, но он обещал, что в каждой ситуации будет с нами. В Библии мы находим повествование о пророке Ионе, которого Бог попросил пойти в Ниневию, чтобы там возвестить его волю. Но Иона знал, что эта поездка очень опасна, так как ниневитяне очень жестоко вели себя со своими врагами, в числе которых был и израильский народ. Где логика? В чем смысл? Зачем стучать в ту дверь, за которой тебя могут убить? Не лучше ли вообще сжечь тот дом с его злыми жителями? Но Бог смотрит на сердце, а не только на внешние поступки. И Он видел в сердцах жителей этого города что-то доброе, что должно вырваться наружу при призыве. И вот для того, чтобы этот призыв прозвучал, Он использует и нас, иногда отправив одних в чрево большой рыбы, а других в госпиталь. Но как бы там ни складывалось в нашей жизни с вами, я уверен, и еще раз хочу об этом сказать, что Бог всегда с нами. И любые обстоятельства могут содействовать нам ко благу, если и мы с Богом. А вы как думаете? У нас есть очень хорошая традиция в нашей программе. Мы молимся за нужды людей, которые пишут нам о своих просьбах, или это в прямой эфир, или в строке комментариев, или присылает нам смс-сообщениями. Мы всегда стараемся показывать это в начале программы, в конце программы, чтобы не только мы тут в студии, но и все люди, другие зрители, которые смотрят эту программу, они могли обращаться к Богу в молитве. Но все же мы считаем, что это преимущество, когда мы тут во время программы просим, чтобы Бог особенным образом проявил себя в жизни этих людей. Разные проблемы. У кого-то проблемы со здоровьем, у кого-то проблемы финансового характера, у кого-то проблемы во взаимоотношениях, у кого-то кто-то молится о духовном каком-то развитии своих детей, родных и близких.
где-то идет война, кровопролитие, несчастные случаи, поэтому хотелось бы, чтобы и ты в молитве попросила Бога о всех тех людях и тех нуждах, с которыми они к нам обращаются. Боже, дякую тобі, що ти бережеш нас, що ти проявляєшся в нашому житті і що ми можемо бачити твою руку. Зараз просимо за всіх людей, які просять тебе про мир, про своїх дітей, про здоров'я. Будь ласка, покажись в їхньому житті, дай якісь відповіді на їхні питання, щоб вони побачили, що ти піклуєшся про них і що ти любиш їх і що ти працюєш над їхнім життям, щоб вони могли бути разом з тобою у вічності. Проявися в житті всіх людей, які просять. Ти знаєш потреби кожного, хто просить за здоров'я, хто просить за сім'ю, за дітей. Будь з ними, будь ласка, і проявляйся далі в нашому житті, і щоб ми могли бути допомогою для інших людей, хто потребує допомоги і від нас, і від тебе, і щоб ми могли бути твоїм світлом в цьому світі. Дякую тобі за все. Амінь. Амінь. Еще раз хочу поблагодарить тебя за то, что ты была гостем нашей сегодняшней программы. Я надеюсь, что опыта в твоей жизни и дальше будет много. И мы еще встретимся тут при каких-то других обстоятельствах. Но, надеюсь, это уже будет без госпиталя и вот таких случаев. Всего наилучшего. Очень рада, что ты была с нами. Так, и слава Богу. Дорогие друзья, вам тоже хочу сказать спасибо за то, что вы смотрите эту программу, за ваши молитвенные просьбы, за ваши комментарии. Это всегда поддерживает и нас. То есть мы понимаем, что та роль, которую мы выполняем, она имеет смысл, она является благословением для многих людей. Пускай Бог хранит вас, поддерживает своей рукой. И до встречи в следующем эфире.